Всіх вітаю. Зараз перевіримо, чи є зв'язок. Чомусь в мене планшет почав працювати гірше. Занадто багато чого повинен робити. Так, бачу, що пішли люди підключатися. Цей трак мене вбиває потрошку. Я всіх вітаю. І хочу зробити невеличке звернення. Насамперед, я хочу вибачитися перед всіма, кому я не відповів і не відповідаю. Багато посилань, багато надсилається резюме на адресу електронної пошти. Мені зараз просто катастрофічно не вистачає часу, тому що суспільне і особисте, воно зараз все разом пересіклось. І при моїй роботі я просто не встигаю, навіть коли в мене є вільні дні. Я за це вибачаюсь і, будь ласка, прошу запастись терпінням і обов'язково кожен, хто подав заявку, ви отримаєте відповідь. Далі. Я хочу звернутися до усіх, хто чув мою критику всі ці роки. Ця критика почалась колись ще російською мовою. Нагадую тим, хто не знає, я все ж таки американець українського походження. Російськомовний був і спілкувався виключно російською мовою, якщо не англійською. І приблизно 2 роки тому я прийняв рішення відновити свої знання української мови, яку я чув все своє дитинство, фактично ніколи не використовував, тому що було непопулярно в містах України використовувати українську мову. Була совєтизація громадян України. І в містах, якщо ви пам'ятаєте, всі розмовляли російською, а в селах розмовляли українською. В селах зберегли, слава Богу, цю мову. Зараз йде відродження цієї мови. Я був дуже приємно здивований, коли після 18 років відсутності я потрапив в одне з своїх рідних міст в Житомир. І я зайшов з другом в якесь кафе. І мене обслуговувала молодь, там були молоді юнаки та дівчата, і вони всі виключно розмовляли дуже красивою українською мовою, і мені це було дуже приємно. Я пам'ятаю про це своєму товаришу, сказав, що кажу, я просто в шоці, як воно змінилося. Знаєте, коли, я кажу, чужі діти швидко ростуть, коли тебе немає 18 років, і потім ти повертаєшся, твоє око одразу бачить всю різницю. Іншу різницю, яку я побачив, що багато людей привчили до нісенітниці. Країну, яку я покидав, це була країна 95-го, початку 96-го року. І це був момент, коли можновладці почали це просто несерйозно. Так, знову з'явився коннекшн. Подивимося, якщо буде перериватися, на жаль, вже багато глядачів. Якщо буде перериватися, я перейду на iPhone, тому що цей чортів планшет, я не знаю, це, ну, так, можна почати вірити, да, там, глобальні змови по приводу того, що купляйте Apple-овський продукт, але через 2 роки цей продукт вже практично не буде працювати, щоб змусити вас іти купляти новий. Достало трошки. Ну, така справа. Що я побачив,
коли я повернувся через 17 років в Україну, я покидав Україну 95-96 року. А в цей момент була активна, якби, переділ влади між кримінальними елементами і можновладцями. Можновладці відчули, що в них є силовий блок у вигляді міліції української, СБУ, і почали вони цим користуватися. Але все одно, як би там не було, це було лише 5 років після скасування існування Радянського Союзу. Багато людей говорили по справі, діяли по справі. Тих, хто не вмів правильно розставити пріоритети, вони, як правило, не могли перемогти в цій ситуації, яка була тоді в країні. Я не знаю, як це назвати. Ну, що я намагаюся сказати? Я намагаюся сказати, що люди були більш якимись організованими. Люди були більш, не можу сказати, освіченими, але системними. Люди були, і я не маю на увазі державну систему. Я маю на увазі системний підхід до вирішення будь-яких запитань. Через 18 років я приїхав, і я побачив, що людей рівень ділових, якби, здібності, ну, просто впав так, що я, чесно кажучи, такого не очікував. І тому в мене було перші місяці дуже багато здивування, коли до людини звертаюся, з людиною, якби, намагаюся розмовляти, і замість цього ти чуєш, ну, щоб нікого не ображати, ну, таке іноді було відчуття, що людина просто втікла з якогось ментальної інституції, розумієте, і бачить світ якось зовсім інший, не такий, який він є, розказує про якісь свої там справи, які нічого з реальністю не мають абсолютно спільно. На жаль, такі люди, їх дуже багато, і це треба виправляти. До чого я це все веду? Я веду все це до того, я звертаюсь зараз до усіх, насамперед, до тих, хто розочарувався, до тих, хто багато років не приєднувався ні до яких партій, ні до яких рухів, до людей, які ще зберегли якимсь дивом здатність критично мислити. І вони бачили чи в тому, що щось там не так і неправильно. Я також хочу звернутися до людей, які знаходяться в патріотичних організаціях, партіях, таких як «Волосвобода», наприклад, да? НВР, правий.